Друзі, до речі, за даними українського Google тренду, тема взагалі яблучного спасу на перших шпальтах. І це не дивно. Українці готуються до цього дня аж за тиждень, а то й більше. За християнським календарем подія має назву Преображення Господнє, і його називають третім найбільшим святом і після Різдва і Великодня. А у народі це традиційне свято врожаю і день, з якого, за повір'ям, природа вже розвертається від літа до осені і зими. Вважають, що після 19 серпня ночі стають значно холоднішими. Цього дня заведено святити в церкві яблука. Саме тому день і називають яблучним спасом. У кошики вір'яни також кладуть груші, виноград, сливи, мед і пучок колосків жита і пшениці. Так прославляють різноманітні багатства природи. І от на тлі такого помітного стрибка цін на продукти особливо відчувається здешевлення овочів і фруктів, однак не всіх, а тільки сезонних. Зокрема, яблуки, які скуповують до спасу, зараз у ціні від 15 до 40 гривень за кілограм. Ця вартість порівняно невелика, адже цього року врожай яблук був хороший, стверджують експерти. Ну і, друзі, що ж, про яблуневий спас, про другий спас в 2021 році нам розкаже Георгій Коваленко, священник. Він з нами вже на прямому зв'язку. Доброго ранку, Георгій. Доброго ранку, зі святом. Зі святом і вас. Одразу хочу, щоб ви так трішечки, знаєте, роз'яснили і сказали всім нашим глядачам і нам в тому числі, чого точно не можна сьогодні робити в цей день. Сьогодні не можна злитися, сваритися і ображатися. Я думаю, це буде найголовніше. Все інше, включно з добрими справами, можна робити. Бо сьогодні робочий день. І якщо у вас є можливість бути на службі, то її треба використовувати. Якщо такої можливості немає, то навіть проїжджаючи чи проходячи повз храм, треба перехреститися або зайти просто поставити свічку чи помолитися і таким чином вшанувати свято. Бо, знаєте, свято Преображення – це про переміни, про ті зміни, які мають відбуватися в нас всередині, а вже якщо буде змінюватися щось всередині нас, то і довкола нас багато що зміниться. Отже, от знаєте, ви сказали про те, що дійсно сьогодні не можна сваритися, ну, а працювати можна. От важливо просто, знаєте, в суспільстві часто можна почути там людей, які нібито не занадто такі вже віруючі, кажуть про те, що ні, мені потрібно там зробити мою там роботу, тому що ніхто за мене її не зробить. Ну, власне, чого точно, ну, там, я не знаю, чи можна щось будувати, щось, якісь такі масштабні речі створювати сьогодні? Як взагалі Господь на це дивиться? Господь казав, що не людина для суботи, а субота для людини. З одного боку, Господь говорить, що якщо в тебе є потреба щось робити, то особливо, якщо це стосується добра, то не кажи, що от сьогодні свято, то я нічого доброго там комусь допомогти не можу, бо сьогодні свято. З іншого боку, якщо субота для людини, це значить, що у людини є і свята. Якщо людина віруюча, якщо людина релігійна, якщо людина церковна, вона ці свята поважає, святкує, і в цей день більше уваги приділяє якраз духовному, ніж матеріальному, ніж твоїй роботі. Але якщо людина не є релігійною, то, знаєте, завдання релігійних людей не стільки її в чомусь звинувачувати, скільки зрозуміти або спробувати розповісти, а навіщо людині свято, на що воно означає. І до яких змін, до яких метаморфоз, грецьке слово «преображення», має нас спонукати віра, релігія. Якраз до того, щоб нікого не засуджувати, включно з тим, хто сьогодні, ну, скажімо так, не святкує цей день чи не вважає його святим. Ой, чарівні слова ви говорите, отче. Ну, скажіть, будь ласка, ще от нас в студії тут лишить корзинка, плануємо сьогодні її освятити, продукти. У нас тут є яблуки, виноград, слива, мед стоїть. Потрібно щось ще додати? Ну, от я зараз їду якраз до Преображенського собору на Теремки. Да? У нас є в Києві Преображенський собор, можливо, один з найкрасивіших сучасних храмів, побудованих вже в 21-му, напевно, вже столітті, чи на межі. От. І там є традиція така, в кінці служби виносять велику, знаєте, купіль, в якій хрестять, її повністю наповнюють яблуками, роздають парафіянам. Але насправді сьогодні за церковними
правилами, є освячення саме винограду. Тому от в наших кошиках, ну, яблука з'явилися тому, що винограду в наших місцині, ну, раніше не росло. А зараз він і дозріває, і є, і в супермаркеті його можна купити. І в цьому є богословський смисл, бо в ці дні, перший, другий спас, освячується пшениця, да, і виноград. Тобто те, що потім буде хліб і вино. З одного боку, це завжди вважалося головними продуктами, а з іншого боку, це ті речі, з яких, на яких ми служимо головну церковну службу, літургію. І от якраз виноград в нашому кошикі – це найбільш важлива символічна річ. А все інше – це те, що в цей час дозріває. Тобто, і знаєте, це як подяка Богові, коли ми приносимо на освячення, коли ми цим пригощаємо інших, коли ми дякуємо Богові за те, що і цього року в нас є врожай, і цього року ми можемо насолоджуватися дарами природи. І наостанок, отже, якщо коротко, чого бажають сьогодні от своїм близьким, рідним, та й загалом всім людям, які будуть оточувати інших людей сьогодні, що варто побажати? А я думаю, побажати варто змін на краще. Щоб преобразилося все. Щоб преобразилися наші душі, щоб преобразилося наше життя, преобразилися відносини між людьми, щоб дійсно основою нашого життя було добро, радість, щастя і мир. Дуже дякуємо вам, Георгій Коваленко, священник, друзі, поділився такими приємними, дуже чудовими словами, як на мене, у це свято, чудовий отець, священник. Я особисто, знаєте, якось такою теплом покрилася, сподіваюся, ця енергія передалася і вам.